Ішов собі вулицею та раптом вирішив пограбувати чужу оселю. У селі Мирне Біляївського району стався розбійний напад. Рецидивіст увірвався у хату місцевої жительки. 66-річна бабуся, вочевидь, була приголомшена побаченим і не змогла завадити грабіжникові відібрати у неї електронний пристрій і 1300 гривень. Літня жінка почала кликати на допомогу, її почули сусіди. Вони схопили злочинця і викликали поліцію. 29-річного гостя з Миколаївщини, як і раніше вже мав проблеми із законом, судитимуть за статтею «Розбій». Проходив по вулиці, увидів відкритою калитку, вирішив зайти туди. Зайшов вдома, там хазяйка віддихала, я туди украв телефон, гроші. Вийшов оттуда, вийшов. Мене задержали біля магазину. По гарячих слідах зловмисник був затриманий місцевими жителями та працівниками поліції. Наразі чоловік повідомлено про підозру за статтею 187 частиною 3 Кримінального кодексу України «Розбійний напад». Потерпілі вже повернули її майно, а батька із сином, які допомогли затримати грабіжника, керівництво Біляївського відділу поліції заохотило подяками.